Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо цикл наших презентацій, доповіді, які присвячені темі застосування хімічної зброї. Ну, насамперед, слід сказати, що це один із самих дешевих видів зброї масового ураження. Так от, хімічна зброя приблизно в 4 рази дешевша, ніж ядерна зброя середнього калібру. Слід враховувати завдання для якісної ліквідації наслідків застосування хімічної зброї. Насамперед, треба швидко виявити та ідентифікувати агент отруєння, тобто яка хімічна речовина була задіяна під час її використання хімічної зброї. Попередити небезпеку шляхом забезпечення належного захисту та створення кордонів ураженої зони. Дуже важливе значення має документація постраждалих. Ну і значною мірою це пов'язано з тим, наскільки буде швидко і якісно, правильно проведено сортування та швидке медичне лікування уражених хімічною зброєю. Хімічна атака. Вже більш-менш наше населення знають, як звучить, які звукові прояви повітряної атаки. Ну і ми повинні з вами сьогодні нагадати, як звучить сигнал хімічної тривоги. Якщо описати, як в звуковому вигляді, як воно звучить, сигнал хімічної тривоги, це один довгий і один короткий гудки. Про що свідчить сигнал хімічної тривоги? Сигнал хімічної тривоги свідчить про те, що існує реальна загроза застосування противником хімічної зброї або бактеріальних агентів. Тобто в даному випадку вже йде мова про біологічну зброю. Таким чином, сигнал хімічної тривоги свідчить не тільки про можливість застосування хімічної зброї, а й бактеріальної також. Ще слід зазначити, що коли ми почули сигнал хімічної тривоги, слід звіритися з засобами масової інформації, зокрема через державні теле- або радіомовні канали, для того, щоб уточнити ситуацію по застосуванню хімічної зброї. Отже, коли може виникти підозра щодо застосування хімічної зброї? Насамперед, це коли валяються мертві комахи, птахи та тварини на вулиці. Або може бути така картинка, що взагалі незвичний стан, він проявляється відсутністю птахів чи домашніх тварин на вулиці. Коли, наприклад, в теплу пору року незрозумілих причин опадає листя, в'януть квіти чи трава. І взагалі сама незвична тиша, вона повинна насторожувати. Ще певною мірою повинно насторожити, коли виникають якісь нетипові для цієї пори року, для конкретної місцевості запахи. Які можуть бути незвичайні запахи? Це може бути, наприклад, запах свіжоскошеного сіна або прилив фруктів, який, наприклад, в березні, в травні такого запаху не може в нашій європейській частині. І тому, звичайно, такий незвичний запах, він повинен насторожити людину. Може бути запах, я вже казав, свіжоскошеного сіна або прилив фруктів, це при отруєних речовин, таких як дифозген, дафозген. Може бути слабкий фруктовий запах, характерний для заріну. Запах камфори, характерний для заману. Запах паленої гуми може бути характерним для вігазів. І запах чеснику або гірчиці може бути характерним для іпріту. Це не повний перелік всіх токсичних речовин, які можуть давати запахи. От, наприклад, може бути запах гіркого мигдалю при отруєннях, при ціанідах. Але, по-перше, в військовій токсикології вважається, що ці запахи, вони, на відміну від клінічної токсикології,
вони не мають особливого такого значення діагностичного, тому що насамперед повинні військові фахівці хімічної розвідки встановити за допомогою особливих приладів, які саме токсичні речовини виникли і які становлять загрозу життю цивільного і військового населення. Дуже важливо не витрачати дорогоцінний час на принюхування і уточнення цього запаху. Якщо з'явились якісь сумніви, то краще не виходити з дому, повернутися в під'їзд і зайти, зачинити за собою двері. Це саме кращий варіант, а не витрачати дорогоцінний час. Тому що якщо витратити навіть 2 хвилини на те, щоб уточнити якийсь запах, то це може бути дуже мати фатальне значення, тому що 10 хвилин при інгаляції високотоксичних речовин може через 15-20 хвилин привести до фатального наслідку. Найперше, які можуть бути найпоширеніші перші симптоми при застосуванні отруйних речовин? Ну, насамперед, такий симптом, як втрата нюху. Наступний поширений перший симптом – задуха. І, як правило, вона виникає при тих газах, про які ми вже будемо говорити далі, і говорили на попередніх повідомленнях. Це, наприклад, можуть бути і при нейропаралітичної дії газах, при газах задушливої дії. Також один із таких симптомів, який є поширеним при застосуванні хімічних речовин, може бути сльозотеча. Розлади зору, особливо при застосуванні везікантів, це такі речовини, які відносяться до класу, їх ще називають отруйні речовини шкірної наривної дії, от, наприклад, іприти. І можуть бути також при використанні речовин, таких як нервово-паралітичні дії, про які вам була попередня доповідь. Розлади зору, вони можуть бути від порушення чіткості зору, сприйняття об'єктів до сліпоти, тимчасової сліпоти. Подразнення шкіри дуже типове для речовин подразненої дії. Ну, це ті ж самі везіканти, про які ми тільки що згадували. Блювання – дуже частий симптом, особливо при переоральному шляху поступлення отруйної речовини. І один із таких небезпечних симптомів, такий як судомний напад, це теж дуже свідчить про тяжке ураження. За класифікацією отруйних речовин за токсичною дією або токсикологічна класифікація передбачає поділ отруйних речовин на такі, як отруйні речовини нервово-паралітичної дії, це зарін, заман, виїкс, гази, отруйні речовини шкірно-наривної дії, це везіканти, про які ми говорили, іприт, азотистий іприт, люїзіт, і отруйні речовини загальноотруйної дії, синильна кислота та хлорціан, отруйні речовини задушливої дії, фосген, отруйні речовини подразнювальної дії, хлор, ацетофенон, СІС, СІР, адамсит, психомиметичні отруйні речовини, такі як бізет, дієтиленамід, лізергінової кислоти, або ДЛК, ще називають. Серед інших класифікацій ми повинні згадати тактична класифікація отруйних речовин за бойовим призначенням. Це смертельно отруйні речовини, зарін, заман, В-гази, бінарні отруйні речовини, іприт, люїзит, синильна кислота, хлорціан, фосген, подразнювальні отруйні речовини для ослаблення боєздатності військ у поліцейських, наприклад, лакриматори, стерніти, і такі як СІС, СІР, адамсит, хлор, ацетофенон, отруйні речовини для організації військ, психомиметичні отруйні речовини, бізет, ДЛК, отруйні речовини за швидкістю дії. Дуже важливо розрізняти окремо такі речовини, які дуже швидко спричиняють свою дію, вони не мають періоди прихованої дії. Це так звані швидкодіючі отруйні речовини, такі як зарін, заман, ВХ-гази інгаляційно,
Інші речовини можуть бути і інгаляційна, і неінгаляційний шлях застосування. Це такі як сінильна кислота, хлорціан, СІС, СІАР. І отруйні речовини сповільненої дії, які мають період прихованої дії більше одної години. Чому підступність цієї групи? Тому що людина, яка потрапила в зону ураження, вона з неї вийшла, вона нічого не усвідомила. Потім вона десь пішла по своїм справам, і зненацька в неї почались яскраві прояви отруєння. Це такі як ВІХ-гази через шкіру, іпріт, коли йде через шкіру поступлення, іпріт, фозген, бізет. Важливо пам'ятати, що хімічні агенти нервово-паралітичної дії та ціаніди, агенти крові, ми їх далі будемо розглядати як агенти крові, які потрапили в організм при вдиханні, мають швидкий початок дії і потребують негайного лікування. Не дивлячись на те, що підписані міжнародні угоди і конвенції за непоширення, незастосування і на невироблення хімічної зброї, тим не менш є табельні отруйні речовини, які до сих пір перебувають на озброєнні певних армій, ну, зокрема, наприклад, в Росії. Це такі речовини, як ВІХ, зарін, іпріт, бізет, СІС, СІБІ. Резервні отруйні речовини – це синильна кислота, фосген, азотистий іпріт і адамсит. Чим характерний азотистий іпріт від іпріту, серчано-кислого? Азотистий іпріт, він ще є сировиною, з якої виготовляють певні лікарські засоби. Це такі лікарські засоби, які використовуються в онкологічній практиці. Ну, наприклад, ембіхін, новий ембіхін, ну і інші більш сучасніші ліки. Бінарні хімічні боєприпаси. Вони складаються з двох малотоксичних сполук компонентів, які включені в артилерійський снаряд чи бомбу, чи виливні авіаційні пристрої і зберігається ізольовано один від одного. Змішування компонентів і реакція між ними досягається після виліту снаряда або скидання бомби та руйнування перегородки, яка їх розділяє. Таким чином можуть поширюватися зарін-2, ВІХ-2. Обов'язково треба згадати сортування, яке більш так правильно по-сучасному звучить, як тріаж. Це процес прийняття медичних рішень для визначення черговості надання допомоги з метою забезпечення найефективнішого використання обмежених медичних ресурсів та мінімізації захворюваності та смертності. Це динамічний процес в ланцюгу надання допомоги пацієнтам для визначення пріоритетів у лікуванні, евакуації та деконтамінації. При цьому виділяють 4 категорії хімічного сортування уражених. Перша категорія – це негайна, які потребують негайного надання медичної допомоги. Друга – відтермінована. Третя – мінімальна категорія. І четверта категорія, яка буде очікувати надання допомоги. От, це сама четверта категорія. Якщо ми говоримо про негайну категорію, то надання допомоги постраждалим від хімічних агентів цієї категорії, згідно цієї практичної класифікації, яку ми останні тільки що згадували, то при застосуванні везикантів це пацієнти, які мають помірний або тяжкий респіраторний дистрес. Наступна група – це речовини нервово-паралітичної дії. Це коли пацієнт розмовляє та не ходить. Отже, в нього тяжкий стан із задухою, судомами і або нудотою, вбиванням. Помірні або виражені ефекти в двох або трьох системах, коли кровообіг не порушений, коли уражений не розмовляє, тобто він без свідомості і не ходить. І коли уражений не розмовляє, не ходить, в нього порушений кровообіг. Якщо не тривалий час, то можливо агресивне лікування, а якщо ні, то варто кваліфікувати як це очікувана категорія постраждалих. Агенти, що порушують функції легені, це
з проявами респіраторний дистрес-синдром негайно потребують негайної інтенсивної вентиляційної та іншої підтримки. І при використанні агентів крові таких уражених, в них прояви тяжкого стану, бо вони без свідомості можуть бути в конвульсіях, або після судомного нападу з апноє, або після цього судомного нападу і після апноє з адекватним кровообігом. Відтермінована категорія затримки – це якщо хімічна група отруйних речовин везіканти, коли у уражених встановлено опіки від 5% до 50% площі поверхні тіла внаслідок дії рідини, коли виникають ушкодження очей, проблеми з диханнями шляхами, що виникають через 6 годин після контакту з хімічною речовиною. Нервово-паралітичні речовини. Пацієнт, який пережив сильну дію токсиканта, опритомнів, а і при цьому відновив спонтанне дихання. Агенти, що пошкоджують легені, в них прояви можуть бути через понад 4 години після дії токсиканта, і, як правило, в них відтермінований респіраторний дистрес. Агенти крові – це ті пацієнти, які вони вижили понад 15 хвилин після контакту з токсикантом, от, але вони все рівно знаходяться далі під впливом ціаніду. Далі категорія затримки. Це пацієнти з везікантами опіки від 5 до 50%. Ми вже про це говорили. І надання допомоги з мінімальною категорією ушкодження від хімічних агентів. Це коли йде ураження везікантами опіками менше площі менше 5% від поверхні тіла дія рідини в некритичних ділянках. Незначне ушкодження очей, незначне пошкодження легень. Ну, некритичні ділянки – це які? Це, ну, насамперед, це кінцівки. Нервово-паралітичні речовини – це коли пацієнт розмовляє, ходить, має легкі загальні токсичні такі прояви, як міоз, рінорея, ну, наприклад, при застосуванні нервово-паралітичних речовин відомих. Агенти крові – це пацієнт, який знаходився під впливом ціаніду і який не потребував терапії, і сам, ну, стан його покращився. Категорія уражених хімічною зброєю, яка очікує надання допомоги, це опіки понад 50% поверхні тіла внаслідок дії рідини, тяжке респіраторне ушкодження, дистрес. Нервопаралітичні речовини – це пацієнт, який не ходить, не розмовляє, не має адекватного кровообігу. Якщо можливе, тривале агресивне лікування, то слід класифікувати як негайну категорію, яка потребує негайного надання допомоги. Агенти, що пошкоджують легені – це помірне або тяжке ураження легень з раннім початком, менше 4 години після дії токсиканта. Розподіл отрут в організмі, отрути, які містяться крові, вони зв'язуються з білками плазми, переважно з альбуміном чи еритроцитами, наприклад, метали, або розчинні в плазмі, не електроліти. Залежно від розподілу в тканинах і проникнення в клітини, отруйні речовини поділяють на електроліти і неелектроліти. Неелектроліти добре розчиняються в жирах і ліпідах, добре проникають через ліпопротеїдні мембрани. Біотрансформація отрут в організмі, вона дуже має важливе значення. При цьому метаболічні перетворення займають особливе місце в детоксикації сторонніх токсичних речовин. Вони є підготовчим етапом для виведення отрут з організму. Ну, при цьому, як правило, йде за двома напрямками біотрансформація здійснюється. Перше – це метаболічні реакції розпаду, окислення, відновлення, гідролізу і реакції синтезу або конюгації. В результаті біотрансформації виникають нетоксичні водорозчинні сполуки, які краще, ніж початкова речовина,
виводяться з організму. Можливо, є неблагоприємний такий шлях, як називається механізм летального синтезу, який ну, характеризується тим, що дія токсичної речовини, вона сама по собі не стільки здійснює токсичну дію на організм, спричиняє, як ті проміжні продукти, які творяться в результаті її біотрансформації. Головна ферментна детоксикація здійснюється в печінці. І окислення ксенобіотиків на цитохром P450 в мембранах ендоплазматичної сітки гепатоциту з наступним виведенням окисленого ксенобіотика через екскреторні органи. Особливу роль серед механізмів знешкодження отрут мають реакції синтезу. І наприкінці слід згадати, що як і в клінічній токсикології, так і в військовій токсикології організація надання медичної допомоги ураження отруйними речовинами, вона залежить від чотирьох таких основних напрямків лікування. Це припинення подальшого надходження отрути в організм, застосування специфічних протиотрут, які ще називаються антидотами, відновлення і підтримання функцій життєво важливих систем організму і застосування засобів симптоматичної терапії. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.